І ще одну тему додамо. Росія підготувала новий етап інформаційної війни. Серед наративів так звана масова мобілізація українців, зневіра українських союзників, тотальна корупція, начебто прекрасне життя на окупованих Росією територіях, а також нібито безуспішний контрнаступ. Про таке попереджає Головне управління української розвідки. За інформацією ГУР, найближчим часом вже пропагандисти будуть тиражувати саме ці теми у своєму інформпросторі. Ну і тут справедливості заради потрібно, мабуть, нагадати ті найбільші брехні, так які Російська Федерація тиражує, тиражувала і буде продовжувати тиражувати. От з останнього, так би мовити, свіженького, так, в плані брехні. Найяскравішою, мабуть, є історія про особливий дрон ЗСУ «Баба Яга». Про неї розповів один з кадирівців. І за його словами, українські військові крадуть поранених загарбників дроном з клешнями, от як краб, мабуть. І від того власне і прізвисько «Баба Яга». Адже він нібито здатний забрати на собі людину. Загалом же ж, російська пропаганда, вона часто продукує фейки, що так чи інакше пов'язані з різного роду от мутаціями. Ну, напевно, така от фобія у росіян. Самі подивіться, ще напередодні широкомасштабного вторгнення Кремль пустив фейк про американські біологічні лабораторії в Україні. А вже восени російський міністр оборони Шойгу заявив, що Україна нібито готує на своїй території провокації з застосуванням брудної бомби, але він не знав, що всі наші бомби чисті. Ну і важко забути феєричний виступ представника російського Міноборони Канашенкова, який, не посміхаючись, розповідав про бойових птахів, які мали заражати росіян страшними вірусами. Там, до речі, були ще і комарі біологічні, бандера мобілі, і все це теж з рота Канашенкова. А з приводу ж реальної ситуації на полі бою, улюблений метод російських пропагандистів – це перекручування. Наприклад, вже 24 лютого правозахисники задокументували удар російських військ біля лікарні у Вугледарі балістичною ракетою «Точка-У» з касетною боєголовкою, яка містила 50 боєприпасів. Утім, коли подібні снаряди почала використовувати Україна і проти військових, не проти цивільних. Наратив Кремля він став геть іншим. Буцебто росіяни ще ніколи не використовували подібну зброю. І от про боротьбу з тими фейками ми будемо зараз детальніше говорити. Доєднаємо на репортерку незалежну Юлія. Вона на прямому зв'язку. Юлія, наш вітання. Вітаємо. Добрий день. Приємно познайомити. Навзаєм. Я Микита, це Костік, наші гості. Так, стосовно боротьби з російськими фейками. Ми тут на своєму поприщі інформаційному в Україні постійно, от, нам постійно доводиться спростовувати ці кремлівські брехні і спростовувати аргументами, які зрозуміли кожному. Вони є логічними, вони простими. Ну, от просто почувши їх, тупо всі ці біологічні комарі розбиваються. От, хоп, хлопушкою. Знаю, що ви з американською аудиторією, знаєте, у тому числі. А з ними, тими самими аргументами потрібно боротися за розум от громадянина Сполучених Штатів, чи ні? Для них потрібні інші приклади, інший підхід, інше спростування, інша аргументація. Ну, як на мене, трошки інша аргументація, тому що ті фейки, які намагаються заливати у нашій соцмережі на українську аудиторію, більше стосуються того, щоб сварити українців між собою. Фейки якісь про нашу владу, про те, що корумпована влада, Зеленський купує якісь там маєтки, такі якісь речі. Тобто це є речі, які можна легко спростувати логікою, так? А ті фейки, які закидуються на американську аудиторію, вони більше закидуються в форматі історичного перекручування, в форматі того, що це все Америка винна, і Америка змушує Україну ставати проти Росії, що Україна завжди була проросійською, а потім прийшла Америка в 2014 році і все зіпсувала. Тобто це треба спростовувати більше історією, поясненням геополітики, даванням певних прикладів. Наприклад, з персонального такого якби куту, ми зараз з моєю командою на трасі Житомир-Київ, тому що ми їдемо у Київ, щоб показати моїй американській аудиторії, яка доволі велика, тобто що насправді відбувається в Україні, що те, що люди можуть мати там якісь вечірки чи сидіти в кафе, це не означає, що війна не іде, і що кожної ночі немає сирен і так далі. Тобто це треба показувати наглядними прикладами і прикладами з історії. Ви будете їхати далі Києва? Щоб більш наочно продемонструвати? Ми будемо їхати в Запоріжжя
У нас є інтерв'ю з головою military administration. Я перепрошую, мене деколи американські терміни замість українських. І також ми планували робити інтерв'ю з в Харкові з одної організації. Я просто не хочу їх ще називати, тому що не точно. Пані Юлія, а якщо будете в Києві, в нас з Микитою питань вже дві гори, приходьте до нас. В гості. Так. Обов'язково. І ще одне питання стосовно от якраз таки американської аудиторії. А запит у них сьогодні є на що? Ну, от тих, для кого ви і розвінчуєте, і роз'яснюєте, і пояснюєте. Їм що не зрозуміло? Ну, тобто, якби це важко трошки сказати з такого, це запитання набагато глибше, ніж ви собі уявляєте, тому що є аудиторія, американська аудиторія поділяється на багато частин. Вона поділяється на людей, які постійно в українському інфопросторі, і вони розуміють, що відбувається в Україні, вони хочуть новин, вони хочуть роз'яснення, вони хочуть розуміння, що буде далі, вони хочуть розуміння, як Україна готується до вступу в Європу, які реформи. Тобто це є люди, які бажають кращого, так? Також поділяється на аудиторію, яка розуміє, що Росія винувата, але вірить в пропагандистські фейки, аля там типу, ну так, це провина Росії, але в Україні корупція. Або ну так, це провина Росії, але там от я бачив, Зеленський купив свій маєток. Ну тут такі якісь речі. І є аудиторія, яка абсолютно просто промита повністю і слухає новини там Такера Карлсона і інших людей, яких треба, ну з якими треба дуже серйозно розмовляти. Тобто запит залежності від того, на як про яких людей ми говоримо, вони зовсім різні. Я вам можу насправді провести 3 години, розказуючи наративи лише останнього місяця. Війна відбувається от на полі бою, а війна за серця і за розум, так, за мозок, за голови. Міжнародна вона от відбувається якраз таки тут, де ми зараз знаходимось, у площині мас-медіа. Дякуємо, Юлія, вам за те, що доєдналися. Незалежна репортерка, вона була на прямому відеозв'язку з нашою студією. Цю тему ми зараз продовжимо. Дякуємо.